Опалювальний сезон почали цього року у Тернополі 1 жовтня. Однак це зовсім не означає, що відразу того ж дня у домівках тернополян стало тепло. Жовтня, звичайно, ми не змогли в квартирах забезпечити якість з 1 жовтня зразу. Це пов'язано з технічною будовою наших систем внутрішніх. Ми змушені достатньо довго проводити випуск повітря. Якщо у вас батареї досі холодні, насамперед варто перевірити, чи нагріті труби, що підводять тепло до батарей. Поговорити із сусідами зверху і знизу, якщо у них в квартирах тепло, тоді холодні батареї опалення у вашій квартирі є наслідком поганої циркуляції в них теплоносія. Якщо холодні батареї опалення розташовані одна над одною по всьому стояку будинку, то швидше за все вони завоздушені. Причина може бути інша. Відповідно до графіку регулювання теплопостачання, комунальне підприємство, зважаючи на середньодобову температуру за вікном, може самостійно збільшувати або зменшувати тиск теплоносія. До останніх трьох діб у нас температура була середня нижче 8 градусів. Тобто до п'ятниці практично, включно. Це означає, що опалювальний період мав би тривати, але вона коливалася серйозно від дня до ночі. Тобто нема сенсу підтримувати високу температуру теплоносія, коли температура на вулиці достатньо висока. Тому, виходячи з графіку регулювання, понижуємо температуру теплоносія. Графік регулювання – це така табличка, узаконена, в якій в залежності від зовнішньої температури понижується температура теплоносія аж до 30 чимось градусів. Тобто людям здається, що батареї холодні в зв'язку з тим, що вони холодніші, ніж температура тіла. Але в ті періоди, коли є холодніше на вулиці, то ми підвищуємо. Проте є й такі мешканці, які розповідають, що батареї у квартирах занадто теплі. Тут проблема у відсутності автоматичного режиму. Це Андрій Чумак називає одним з великих недоліків. Там, де ми подаємо гарячу воду, ми змушені тримати температуру теплоносія високу. Для того, щоб підігрівати гарячу воду, ми просто вчасно не встигаємо вручну, тому що, от, скажімо, школи і садки, вони зараз в автоматичному режимі працюють, ми можемо з диспетчерської станції протягом півгодини вирішити всі проблеми. А в нас є, скажімо, автоматичні центральні теплові пункти, так звані будівлі, які обслуговують 10-12 будівель. Ми теж там можемо це визначити в автоматичному режимі. Там, де ми не зуміли, ще не знайшли коштів, щоб встановити таке обладнання, ми, на жаль, це робимо вручну. Ну і, звичайно, можливо, навіть і не з вини персоналу, а з того, що ми просто не встигаємо. Навіть якщо погода буде сприятливою наступних кілька днів, опалювальний період у Тернополі не припинятимуть.